Сьогодні у Вінниці на годину вимкнуть світло. З 22 до 23 згаснуть підсвітки на центральному мосту, Свято-Преображенському соборі та водонапірній вежі. Вимкнути світло у цей самий час у своїх оселях пропонують і городянам. Година землі в місті відбувається в рамках тижня сталої енергетики. Про це більше розповість Олена Гук. Хочеш світло? Скажи. Це винахід науковців політехнічного університету – акустичний вимикач. Лампочка реагує на звук. Розробники пропонують встановлювати її у під'їздах житлових будинків, підвалах та сходинкових клітинах, аби економити електроенергію та гроші. Експерименти показали, що якщо один під'їзд 9-поверхового будинку платив раніше 1000 гривень, то зараз він платить менше 100 гривень. Якщо взяти, для прикладу, тамбур, допустимо, 8 мешканців, кожен з 8 мешканців, які в тамбурі контактують з тамбуром, значить, нехай вони по 10 разів скористаються цією послугою, це, по-моєму, з таким же запасом. В сумі лампочка буде світити всього 1 годину на добу, а в тамбурі вона світить 24 години. Значить, логіка заключається в тому, що економія електроенергії складає 24 рази. Зекономити дозволять і світлодіодні світильники, якщо ними замінити традиційні лампи розжарювання. Їх пропонують встановлювати в офісах та житлових будинках. Матриці світлофорні потребують приблизно 5 Вт. Світять приблизно як 100 Вт світильники, як 100 Вт лампочки, приблизно. А довговічність? Довговічність 10 років непреривного світлення. Розробки в галузі енергозбереження науковці політеху презентували в рамках тижня сталої енергетики. 3 роки тому Вінниця підтримала ініціативу Європейської комісії з розвитку міст, відому як угода мерів. Тоді ж розробили і муніципальний енергетичний план. Він передбачає оптимізацію теплових мереж, закриття малопотужних котелень та створення системи контролю за споживанням енергоресурсів. Головна мета ось цих всіх заходів, да, отримати велику поінформованість населення і долучити їх до тої проблеми, що нам потрібно скорочувати споживання енергоресурсів, тим більше, що зараз політична ситуація така, що це на часі. Впродовж тижня триватиме і акція по збору використаних батарейок задля збереження природи. Один елемент живлення викинути на смітник забруднює до 2 гектарів землі. Городянам пропонують скидати їх у спецконтейнери. Вони встановлені в усіх прозорих центрах міста та у ресурсному центрі ЖЕО. На утилізацію батарейки відправлять до Львова. Коли ми викидаємо батарейки на землю, то вона забрудняється і рослинам важко розростати, і природа так забрудниться. Тому треба батарейки викидувати у смітник, щоб не забруднювати природу. Як не забруднювати навколишнє середовище, приклад подають і вінницькі вчителі з вихованцями. В холі міської ради виставили навіть сукню з газет, а ще побутові речі з того, що зазвичай потрапляє на смітник. Оскільки це не викидається, сміття не перероблюється і, відповідно, воно не викидається незвичні для цього місця, відповідно, не виділяється у атмосферу СО2, надмірний викиди СО2, а також економиться електроенергія. Від сьогодні і до 27 червня щодня з 22 години до 23 на 1 годину вимикатимуть підсвітки на центральному мосту, Свято-Преображенському соборі та візитівці міста, водонапірній вежі. До години землі не проти приєднатися і небайдужі вінничани. Я взагалі не трачу дуже багато. Я 36 кВт тільки жгу. Більше у мене немає, я живу одна. Стиральної машини немає у мене, утюжок я на газ ставлю. Так що у мене не розходиться багато. А завтра на один час виключите світло? Ну ні, нічого, виключив, нічого страшного. Долучуся. Чому? Поекономлю електроенергію. І що це дасть, як ви думаєте? Як збережає ресурси України. Тиждень сталої енергетики у Вінниці відбувається вдруге. Згідно угоди мерів, до 2020 року місто має скоротити і викиди СО2 щонайменше на 20%. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».